Вітаю, дорогі друзі! Квіти рудбекії. Квіти рудбекії – це маленьке сонечко. Маленьке сонечко квітка рудбекії. Рудбекія – прекрасна трав'яниста, багаторічна рослина, що відноситься до сімейства астрові. Рудбекія росте у вигляді куща, має цілісне паристо-розсічене листя овальної форми. А тут дивіться, така рудбекія красива. Цвіте ця рослина красивими суцвіттями, кошиками, близько 15 см в діаметрі. Квіти рудбекія має дуже красиві. Своєю формою нагадують великі ромашки. Пелюстки у них також вузькі і довгі, злегка відгинаються вниз. А серединка оксамитова та масивна. Посадка сонце. Рослина погано переносить затінення. Розмножується рудбекія поділом куща або насінням. Дивись. Тут жовтий колір. А тут дивись, який красивий. Рудбекія. Квіточка сонця. Це маленьке сонечко. Ну і все, дорогі друзі. До скорого. З вами був Олександр Криволап. Печеніги. Квіточки рудбекії.